Що ж, сьогоднішній день цілком можна назвати днем гучних заяв, кульмінацією яких став виступ Джо Байдена на генасамблеї ООН. Спробуємо розібратись в головних тезах, знайти основні сенси та тенденції. Лише нагадаю, що мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Попрошу підписатись вас на цей канал, поставити вподобайку, якщо відео вам сподобається, написати свій коментар, поставити питання. Всі коментарі читаю. На адекватні питання завжди відповідаю. Починаємо для того, щоб було простіше, пройдемось по хронології подій. Перше, про що я хотів би сказати, буквально кілька слів, це те, що там минулої ночі відбулася ну минулої ночі у нас в Україні. Відбулася зустріч Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Індії Моді. Незрозуміло, про що вони говорили. Офіційно там щось було все дуже розмито. А реально, я думаю, що вони говорили про той матеріал, який випустив нещодавно Reuters, де вони зі своїм дуже важливим журналістським розслідуванням. Вийшли і розповіли, що Індія нам таємно постачає боєприпаси до артилерії. Молодці, просто найкращі журналісти, супер поставили підризик ці поставки боєприпасів для України, підставили Індію, яка так нарочито показувала свій нейтралітет в цьому конфлікті. Я думаю, що якраз. Предметом розмови між моді та Зеленським була вся ця історія, і як побудувати правильно антикризові комунікації в цій ситуації. І я дуже сподіваюся, що, що ці журналюги інакше їх не назвеш, не зіпсували нам відносини з Індією і не наламали ці канали поставки, тому що ні Європа, ні Сполучені Штати Америки не можуть повною мірою замінити нам. В таких об'ємах постачання артилерійських снарядів, власне, продовжуючи снарядами, Зеленський відвідав Пенсильванію. Там він був разом з губернатором штату Шапіро. Відомим популярним політиком. Дуже важливо, в принципі, що він там виступив в місто Скрентон, де виготовляються ці снаряди для України. Хто дивився серіал Офіс, я думаю, особливо відзначив, що саме в цьому місці для України снаряди виготовляються. І нібито ну, рядова зустріч, все окей, все логічно. Ну так, губернатор від демократів, але тим не менш, причина то якраз відвідане заводу з виробництва боєприпасів. Але звісно ж тут з'явився Дональд Трамп зі своєю заявою, який... В чергове достав е, оцю свою заготовку про те, що Володимир Зеленський найкращий продавець в історії, кожен раз, коли приїздить в США, їде 60 мільярдами, Боже, скільки можна це повторювати? Ну, чесне слово, діду, схаменися, це так не працює. В сучасному світі інформаційному мами живуть ну не довше двох тижнів, а ти з цією заготовкою тягаєшся вже півроку. Ну, вона набила оскомину. Це так не працює. Це, це маразм просто. Е, ну і сказав, що Зеленський зробив неправильно. Він підтримав камалу Гаріс на цих виборах. Він її не підтримував ціну взагалі жодним чином. І що це його помилка, от він, коли стане президентом, то позвони Путіну, позвони Зеленському і скаже: Ану, зупиніть цю війну, це безумство. І от він думає, що він зателефонує, і війна зупиниться. Е, так, для проформи, можливо, хтось собі дійсно уявляє, що так просто відбуваються ці процеси, що Дональд Трамп такий трохи. Трошки як це, схиблений, і от він може так всіх налякати і всі помиряться. Пригадуємо, він вже був президентом Сполучених Штатів Америки. Він не зміг нічого зробити з Північною Кореєю, не зміг нічого зробити з Афганістаном, Сирією, Мексикою, Близьким Сходом. Він всюди облажався на міжнародній арені. Від нього пішла вся його команда, яка працювала з ним протягом попередньої президентської каденції. Частина з них зараз підтримує Камалу Гарріс. і більша частина говорить про те, що він абсолютно некомпетентний в питаннях міжнародних відносин. Він не знає, як це працює, і не знає, що з цим робити. Його уявлення примітивні, поверхневі. Ну і якщо вам з цих його заяв не зрозуміло, то я не знаю, що тут ще можна сказати. Чи після цього буде наша делегація презентувати представляти план перемоги українській Байдену не Байдену Трампу? Я думаю, що ну можливо буде в якомусь форматі, але я дуже сподіваюся, що цей формат буде дуже обрізаний, обмежений, щоб до нього не потрапила якась там чутлива інформація, яку він захоче оприлюднити чи навіть спеціально злити. Я думаю, що ну, цією заявою він вчергове показав, що на нього як потенційно серйозного союзника не варто розраховувати. І, на щастя, соціологічні дослідження останні показують, що нам дуже сильно перейматися через його потенційну перемогу не варто. Рухаємось далі до гучних заяв. Петр Павел в інтерв'ю заявив про те, що Україна має. Бути готова до такого варіанту, що нам доведеться поступитись, до, поступитись частиною території Російської Федерації, аби зупинити цю війну. І тут, звісно, хочеться сказати, що дуже легко про це говорити, коли це не стосується твоїх територій, твоїх людей отак от, от говорити, Та треба буде поступитись. І хоч Петр Павел генерал, він генерал-кабінетний. Він поняття зеленого не має, що таке сучасна війна. Він поняття не має, як це керувати військом, втрачати своїх людей, як це йти на такий ризик і робити такі заяви публічно. Не думаю, що варто. Звісно, очевидно, що є таке, таке міркування, може бути така позиція. Це обговорюється не тільки там в Чехії, в ряді інших країн. Побутує така думка. Але це те, що потрібно, це та дискусія, яку потрібно проводити саме на політично-дипломатичному рівні, а не виносити це на такий загал, що може призвести до певної конфронтації серед, серед партнерів. От Німеччина, вони це обговорюють, але обговорюють так тихесенько собі десь там по закувулках в Бундестагу, і. Ну, до того питання ми ще якось потім обов'язково повернемось. У них там зараз вибори. Тому нам зараз не до них, ним зараз не до нас. Поки що Німеччину відкладаємо не в дуже довгу шухляду, але все ж таки трохи подалі. Тому не порадувала, звісно, ця заява е, Петра Павла, але знову ж таки. Я не бачу це якоюсь великою трагедією і не назву це загальною тенденцією, тому що, наприклад, Франція не підтримує таку позицію. Вона вважає, що поступки територіями недопустимі, що Російська Федерація має повністю покинути територію України. Такої ж думки дотримуються в Великобританії. Тобто, нам важливо просто десь консолідувати наших партнерів. У них немає однозначної позиції. Це не якась тенденція, яка побутує серед усіх наших Союзників це також е, варто розуміти. Е, про позитив, е, дещо порадував е, Дуда, президент Польщі, який е, е, якби відповів на запитання журналістів, що стосувалося його контроверсійних заяв його міністрів, які то там скажуть, що. По Криму треба якийсь референдум провести під гідою ООН, то що Україна не стане членом ЄС, поки не вирішиться питання з Волині. Він сказав, що міністрам варто думати, з якими заявами вони виходять, навіщо вони це роблять, і що вони можуть підігравати Російській Федерації в цьому питанні, і це моменти, які потрібно врегулювати. Ну, мається на увазі в польсько-українських відносинах, що там щодо Волинської трагедії, наприклад, але це точно не те питання, яке. Буде спекулюватись, яке буде предметом торгів для вступу України до Європейського, до Європейського Союзу. Там також була якась не зовсім до кінця зрозуміла сформульована заява від Єрмака, точніше, не заява, а відповідь на питання щодо НАТО, щодо Челенства України в НАТО. На питання було в тому, як, як він розглядає таку можливість. Він сказав, що це було б важливо для перемоги. Це показало єдність там і силу, але це не зовсім відповідало тим заголовкам, де писали, що Єрмак назвав обов'язковою складовою членство України в НАТО в плані перемоги. Безумовно, це була. Офігенно складова, скажімо так. Але я б дуже скептично ставлюсь до того, що ми можемо стати членами альянсу в найближчій перспективі, навіть якщо Штати погодяться, поводяться ряд інших партнерів, знайдуться такі країни, як Угорщина, які будуть блокувати цей процес. Це може стати проблемою. Але на найближче майбутнє гарантії якісь близькі до тих, що є в НАТО, ми можемо отримати від наших ключових союзників, тому що направду, ну НАТО, це в першу чергу хто Сполучені Штати Америки. Великобританія, Франція, Німеччина такі військово-економічні потужності знаходяться там. Якщо ці країни консолідовано нам дадуть безпекові гарантії, близькі до того рівня, який прописаний в альянсі, то це може наблизити нас, нас до перемоги. Ну і врешті ми дійшли. Звісно ж, до виступу Джо Байдена на генасамблеї ООН. Що стосується питання України, він сказав, що не можемо дозволити собі втомитись. І зараз вирішується те питання, яке вплине на долю всього людства на десятиліття вперед, кожен має дати собі відповідь на те, яку він участь в цьому буде брати. І що Байден знає, що треба підтримувати Україну. До кінця, до того, поки ми отримаємо сталий і тривалий мир. Просто класно, красиво, потужно, але без жодної конкретики. Просто порожняк. В той момент, коли повинні Байдена Байдена, його адміністрації, зараз можуть згоріти 6 мільярдів доларів, і швидше за все, вони таки згорять, бо те, що я чув, єдине. Що Штати готують пакет на 375 мільйонів доларів? А ті гроші будуть таки намагатись пропихнути через конгрес на ну на, на продовження їх використання. Що цілком може закінчитись фіаско. Досі ми не дійшли чомусь до рішення. Надати Україні дозвіл використовувати далекобійне озброєння в глиб Російської Федерації, хоча частина ключових партнерів за це Великобританія тільки чекає на відмашку від Сполучених Штатів Америки. Вони говорять, що так, ми за ми просуваємо це. Тільки Штати мають дати підтвердження, бо там спільні розробки, спільні комплектуючі і жодної конкретики. Жодної, просто гарні слова про те, як ми підтримуємо Україну, як це важливо, що ми до кінця, але що стосується конкретних дій, які можуть наблизити цю перемогу, де вони. Ресурси є, можливості є. Уже пройшла така величезна підготовча робота до того, щоб надати цей дозвіл. Дискурс достатньо прогрітий, люди до цього готові. Навіть на Росії вже змирилися цією реальністю, а штати досі не ухвалили це рішення. Це просто мене обурює дійсно, і Байден рухається до того, щоб завершити свою каденцію з цілковитою ганьбою. Оскільки після того, як він знявся з виборів. Все йде шкереберть. Конфлікт на Близькому Сході в нього не вийде завершити, це очевидно. Це не очевидно тільки для повних ідіотів, що там йде все виключно до конфронтації. Тут ця історія з 6 мільярдами. Якщо не дасть ще дозвіл на використання далекобійного озброєння, то що він взагалі там робить? Ким він планує запам'ятатись в історії? Якимось там підвищенням, ну, пониженням рівнем е, безробіття і, і тим, що він впорався з ковідною кризою. Це не те, це не той масштаб. Він запам'ятається провалом в Афганістані виведенням військ, хоча там, звісно, Дональд Трамп більше винен. Він запам'ятається початком повномасштабної війни в Україні, тим, що не зміг Путіна стримати, і потім не зміг його зупинити. Він запам'ятається з тим, що нічого не зміг зробити на Близькому Сході. Ось так. Десятиріччя успішної політичної кар'єри і в кінці просто пшик. Нічого. Є ще час. Є ще час. І я знаєте, без надії сподіваюсь, що все ж таки ну, не може все закінчитися так. Це абсолютно нелогічно. Це жахливо. Але, але е сесія ще триває. Завтра ще багато буде важливих подій виступів, зокрема, виступ Зеленського, який також буду для вас розбирати. Поки що, як на мене, це найважливіша інформація, яка принаймні мені отак от спала на думку. Свої питання обов'язково пишіть в коментарях. Якщо я щось впустив, буду на них для вас обов'язково відповідати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку, якщо ще на канал не підписані, підписуйтесь. Якщо бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, посилання знайдете а, в описі до відео. А поки не прощаємось.